сьогодні ми в музеї історії. Ми зараз знаходимося в дитячому відділенні. Так. Що це у вас таке? Покажіть наші. Паспорти. Які нам дали паспорти, так? Можна подорожувати по цьому музею і ставити штампики, в яких відділах ми побували, так? Яких країнах усі. Японія, Індія, тут багато-багато всяких країн буде, Індонезія, всього-всього багато. Будемо робити сьогодні цікаву подорож. Thank you.
Можете поклонитися.